Ця зараза мені на голову не налазить. Слухайте, Юрію, ми з вами зібралися сьогодні поговорити про капелюхи. А тепер я повністю розгублений, бо не знаю, з чого розпочати. Бачите, скільки тут цього нанесло. Починайте з того, що під рукою. Беріть перший попавшийся. От за Фройдом? Да. Ну, я вас попереджаю. Дивіться, оце я беру кепку. Слухайте, я одразу відчуваю себе ватажком світового пролетаріату. Да. Ку-ку, товариші! Да ви скоріше напоминаєте недобиті цим пролетаріатом інтелігенцію. То краще я туди їду. А тепер ви. О! І насяйника! Я себе осісяю в'єтнамським колхозником, який саджає ріс по колено в грязі. Ей-ей! Товариші Ю! Ваша гідна праця заслуговує на те, щоб ваш портрет був на дошці пошани. Але перед цим візьміть, будь ласка, рисове зернятко і засадіть його у цю багнюку. Ви обратили внимание, що головний убор міняє не тільки внешність чоловіка, але й його національність. Так, я от відчув одразу і професію. І ідентичність, не побоюсь цього слова. А інакше і бути не може. Тому що капелюх перебуває на найвищій точці, в просторовому вимірі нашого організму. І до того ж прикриває місце, яке ми думаємо. Тобто, виходить, що головний убор захищає наші мислі. Точно, не тільки думки, а ще і скеровую долю. Ух ти! А, дивіться, я вам зараз виберу капелюшок. Вибираю, окей. Раз. Ну, і хто ви тепер, що ви тепер переживаєте? Ну, я відчуваю себе чоловіком, який прийшов вечором з роботи, йде в душ. Заходить в душ. Ё-моё, а воду-то відключили. І от стою я там в пінжаке, в шапочці, а зверху мертві душі. І все. І думаю, вообще, що в такой кепочке сниматься в телепередаче – это полная шизофрень. А вот я вам сейчас подберу головной убор. Вот, знаете, что вот это такое? Ну, я думаю, что это бандана. Ну, правильно. Бандана. Ну вот и кто вы теперь после этого? Я думаю, что я интеллектуальный хулиган. Да. Тому що, як казав класик, чувствую мислі легкость необычайную. А вот примерьте еще вот эту треуголочку сверху. Окей. Мне кажется, что вы интеллектуальный пират после этого. И померли будут заздрити живым. Клянусь своим трикутным капелюхом. Видите, как опасно примерять головные уборы. Потому что множатся образы, и количество ведущих, которые лезут в кадр, и абсолютно разные при том, увеличивается с каждой секунды. Ну все, давайте по-серйозному, оце все забираємо, будемо тепер творити, як ви сказали, образи. Образ ведучого, да? Який, ну, ведет интеллектуальную программу, присвячену актуальним питанням вивчення повсякденності. Ого, как? О. Так, ну давайте. Дивіться, от беремо такий предмет. Мені здається, що ця штучка. О! Якраз пасує такому ведучому. Тому що, бачите, оцей бомбончик, він символізує, по-перше, непереможну жагу до знань. А по-друге, тріумф волі, за допомогою якої ми можемо подолати всі перешкоди і зламати всі стіни, навіть за відсутності бюджету. Ну, тоді нашому телезрителю в саму пору придеться іменно вот такой головний убор. Потому що, щоб защититься від вашої інтелектуальної бомбардировки, йому треба либо обмотати голову алюмінієвою фольгою, либо надіти на голову тазик, либо вот такой вот шлем, потому что иначе от этой интеллектуальной радиации никак не защититься.
засіб краще захистити мозги. От беру, тепер ми ще одна кепка є. Кепка, конечно, красивая, только с ней надо быть очень осторожным, потому что прикосновение такой кепки к голове сразу распрямляет извилины, делает вас проще и приближает ваши потребности к потребностям амебы. Слышишь? А в слове «слышишь» я буква «ЛЫ». Ой, нет, я не могу на это смотреть. Давайте лучше я вам фокус покажу. Вот смотрите, что это такое? Це чорний овал, творіння Казимира Малевича. Ну, а вот а сейчас? Оп! А тепер це шапокляк. Да, циліндр вот такой. Ну і що ж ви мені хотіли показати? Фокус, смотрите. Оп! О, фокус! Да. А де ж кролик? Здесь есть гораздо интереснее, чем кролик. Смотри. Оп. Пиво и семки. Ой. Добре. З ролью головних уборів в житті людини ми розібралися. Я хочу, щоб ми поговорили про те, яке місце вони посідають в історії культури. О, интересно. Приклад. Так. Беремо оцю шапку. Щось мені підказує моя інтуїція, що вони якось так засвітилися в літературі. Да, вона напоминает мне произведение Войновича, одноименная «Шапка». Там, где из-за дешевого меха, вот такого головного убора, литераторы, писатели, вот эти инженеры человеческих душ развязали между собой настоящую войнушку. А на це у мене є така повчальна баєчка. От бачите, оцей зелений капелюх. Я Робін Гуд. Я у Шервудському лісі зриваю ці шапки і віддаю бідним. А, от як? Так. Дивіться, от у мене є ще такий капелюх. Ну, от яка асоціація у вас виникає, коли ви за нього тримаєтесь? Ну, я вспоминаю про Чехова. Подъезжая к сей станции и глядя на природу в окно, с меня слетела шляпа. А у мене чомусь в пам'яті образ такого божевільного кошеня. Воно там під цим капелюхом і такими несамовитими рухами розважає дітей. А я вспоминаю Антуан де Сент-Екзюпері, «Маленький принц». Помните, удав, который проглотил слона? Да. А дорослі думали, що це просто собі такий капелюх. А ще цим капелюхом, ну, переселенці відмірювали землю. Як це? Ну, вони отак от кидали його. І скільки цей капелюх летів, і там, де він падав, там і була межа. Ого, землі усі нарізали. Мне кажется, мы можем бесконечно говорить о роли головных уборов в истории человечества. Ну вот о любом из них. Вот, к примеру, берет. Если берет, то обязательно кто? Че Гевара. Правильно. А дайте мне, пожалуйста, вон ту фуражечку. Пожалуйста. Уявіть собі, що це безкозирка. Так. Якщо це безкозирка, то тому трос Железняк. Он шел на Одессу, а вышел Херсону. Ну вот продолжая революционную тематику, да? Вот шапка. Шапка Мономаха, которая даже уже не шапка, а целая, извините, корона. О, є ідея. Головний убір – вінець образу людини. І отут дуже важливо, щоб кожен сенька нашел шапку по себе. А еще важливіше, щоб цей сенька не підганяв себе під цю шапку.